Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час Господь призвав 72 інших учнів своїх і послав їх по двох перед собою в кожне місто і село, куди сам мав прибути. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні калитки, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. В який би ви дім не увійшли, скажіть спершу: мир домові цьому. І коли там буде син миру, мир ваш спочине на ньому. А коли ні, до вас повернеться. І зоставайтесь у тім домі, їжте і пийте, що в них є, достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати, і в яке місто би ви не увійшли і вас не приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в яке місто і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що пристав до наших ніг. Та знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня Содоми буде легше, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразини, горе тобі, Вітсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі і попелі. Та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, Капернауме, чи можеш піднестися аж до неба? Аж до аду провалишся. Цей тиждень супроводжує нас Слово Боже, яке змушує нас або торкається нас в нашому серці щодо нашого служіння як учнів, нашого бути учнями Ісуса. Це є ті, котрі визнають Господа Месією, ті, які намагаються зрозуміти тим, яким Ісус одразу відкриває обличчя, яким Він є Месією. Тобто не прийшов царювати, панувати, хоча говорить про Царство Боже. Це і головна проповідь Ісуса. Царство Боже близько. Навіть сьогодні чуємо в Євангелії, що учні, яких не приймають, виходячи з міста, мають проголосити одне слово. Не тільки залишити пилюк, але сказати: знайте, Царство Боже близько. Знаєте, той, хто йде, приходить в ім'я Господнє, він уже є поруч, він же невдовзі буде разом із вами, пройде через ваше місто. І це свого роду є метод проголошення Євангелія. Мир цьому домові і тим, хто до нього приходить. Ця відповідь, якою приймали учнів Ісуса Христа, приймали кожного, хто є віруючий. Це свого роду було привітання, яке давало розпізнати учнів. Але чуємо також сьогодні, що окрім 12 апостолів, Ісус призначає ще 72 учні, апостоли, яких посилає також з особливою місією. Там, де він має прийти, приготувати йому дорогу. Ось, сьогоднішнє Євангеліє показує, що кожен з нас може себе віднайти в тих обличчях тих 72 безіменних учнів, які йдуть в кожному місті, в кожному селі, куди Господь хоче прийти, де хоче замешкати і проголошує Царство Боже. Дякують за гостинність, вміють користати з гостинністю, вміють бути вдячними за гостинність, але вміють також побачити, що ті, хто їх прийняв, ті, хто відчинив свої двері, це є ті, котрі дозріли завдяки Божому сонцю, Божому дощеві, який поливав і дозволяв зростати пшениці. Тобто тому віруючому для цього моменту,
щоб апостоли зібрали колосся їхнього життя і ввірили Ісусові, який з них зробить хліб. Але також сьогоднішнє Євангеліє є також пересторогою. Цим містам, до яких Ісус говорить, Хоразин, місто Капернаум, міста, які хоча й бачили Бога, але залишилися тими самими, не дозволили слову торкнутися, не дозволили собі повернутися від Господа із радістю. Часом буває також і в нас, коли присутні на літургії, повертаємося додому такими ж самими, наче б не зустрілися з Господом, наче б Він нам не служив своїм словом, не стіляв своїм словом, або не запросив до столу, яким нагодував нас своїм тілом. Господи Ісусе, навчи нас приймати Твій мир, навчи нас шукати Твого миру і дарувати Твій мир тим, хто його найбільше потребує. Дозволь нам, Господи, вміти бачити, що ти чиниш для нас, і дай нам зростати в чесноті вдячності, щоб жодне Твоє добре діло, жодне Твоя ласка, Твоя благодать не пройшла повз нас непоміченою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.